Оцифрувати трудові книжки. Ще 2 роки тому вступив в дію закон України про облік трудової діяльності в електронній формі. Однак кадровики не квапляться з цим, заявляють фахівці Пенсійного фонду. З понад 225 тисяч працюючих громадян нашої області на сьогодні тільки неповні 22% мають електронні трудові книжки. Починаючи з 2021 року до сьогоднішнього часу в нашій області оцифровано понад 100 тисяч таких трудових книжок. Однак більшість переважає, це є 53 тисячі таких трудових книжок, це є громадяни, які звернулися до нас за призначенням та перерахунком пенсій. І тільки 47 тисяч трудових книжок оцифровано для громадян, які подали роботодавці за своїх працюючих, або громадяни звернулися особисто і подали трудові книжки для оцифрування. Оцифруванням трудових книжок займається Управління інформаційних систем Пенсійного фонду України в області. І тут головне, кажуть фахівці, аби не було помилок при скануванні документів. Обов'язково є використання електронно-цифрового підпису. Обов'язковою умовою є, щоб воно сканована копія включала всі сторінки. Скан-копія мусить бути в кольоровому форматі. В чорно-білому не будуть прийматися. Це для того, щоб не було скан-копій з копій документів. Тобто скан-копія подається тільки з оригіналу, значить обов'язково кольоровий формат. І якість. В Прикарпатському університеті всі трудові книжки працівників відсканували ще у минулому році. Інтенсивно трудові книжки ми почали сканувати у березні місяці 2022 року. Завершили ми у вересні 2022 року, просканували близько 1800 трудових книжок. Це є велика робота, але вона не є дуже складною. Це реально, це можливо зробити. Оцифровані трудові книжки – це є дуже зручно для нас, як для фахівців кадрів. І також є для працівників, тому що будь-хто може зайти в свій електронний кабінет і побачити свій страховий стаж. За законом на оцифрування трудових книжок передбачили 5 років, однак у Пенсійному фонді з цим не радять зволікати. В зв'язку з тим, що йде зволікання в часі і в останній період, коли можуть бути подані трудові книжки, ми можемо не забезпечити своєчасне оцифрування даних трудових книжок, оскільки це є трудоміський процес, який потребує часу для оцифрування цих трудових книжок. Нашими працівниками можна на протязі одного робочого дня оцифрувати від 250 до 300 таких трудових книжок. Сканувати свою трудову книжку може і сам громадянин, але детально дотримуючись всіх вимог Пенсійного фонду.